Парламентський ефір триває. В ефірі програма «Позиція». Обговорюємо питання освіти. А саме новації, які чекають українських школярів вже з 1 вересня, та результати цьогорічного незалежного тестування. Гість нашої студії – виконуючий обов'язки директора Українського центру оцінювання якості освіти Валерій Бойко. Доброго дня. Пане Валерій, я вас вітаю. Отже, перед тим, як розпочати з новацій, хочеться дізнатися про те, як відбувалося ЗНО цього року. Цього року ЗНО пройшло в штатному режимі. Жодних якихось абсолютно девіантних відхилень ми не спостерігали. Зазвичай, як кожного року, є порушники процедури. І з такими клієнтами зовнішнього незалежного оцінювання ми поводимося доволі таки жорстко. Але таких незначний відсоток. Основна маса випускників, а їх більше 330 тисяч, пройшли зовнішнє незалежне оцінювання. Отримали результати за шкалою 100-200 або за шкалою 1-12 для свідоцтва про повну загальну середню освіту. В цілому, серед того, що вдалося реалізувати Українському центру оцінювання якості освіти цього року, це перш за все поширення практики проходження складання державної підсумкової атестації у формі зовнішнього незалежного оцінювання з трьох предметів. Українська мова, історія України або математика на вибір. Останні два предмети ми вперше робили в цього року, тому за рахунок саме цих предметів кількість тих, хто складав ЗНО, суттєво зросла в порівнянні з минулим роком. Друге, на що варто звернути увагу, це продовження практики перевірки розуміння мови на слух в тестах з іноземних мов. В минулому році ми вперше це запровадили. При цьому два роки ми витратили на те, аби апробувати, пілотувати сам інструмент вимірювання, оцінювання із використанням завдань, які перевіряють сформованість у наших випускників, вміння розуміти мову на слух або, так як в народі називають, частина аудіювання. Це те, що було представлено в іноземних мовах. Наступний крок назустріч нашим випускникам – це запровадження на реалізації постанови Кабінету міністрів про доцільність розумного пристосування, застосування такої процедури, яка передбачена Законом України про освіту, запровадження адаптивного порога для абітурієнтів, мова навчання яких не належить до слов'янської групи мов. Тобто це випускники таких національних меншин, як угорці, румуни і молдавани. Саме в тесті з української мови і літератури адаптивний порог в цьому році було вперше застосовано. Наступний важливий крок, який ми зробили на зустріч реалізації освітніх потреб наших випускників, це продовження практики тестування абітурієнтів з глибокими порушеннями зору, фактично ті діти, які в процесі навчання використовували рельєфно-крапковий шрифт Брайля. В минулому році ми успішно адаптували і провели процедуру тестування для таких дітей з української мови і літератури, історії України і цього року, вірніше, ще й математики, цього року додалася ще і біологія. Тобто це такий комплект предметів, який дозволяв би дитині з вадами зору, сліпій фактично дитині, реалізовувати своє право на освіту, обираючи той чи інший напрям підготовки, де б в переліку конкурсних випробувань, наприклад, була українська мова як обов'язковий предмет, математика та біологія, історія та біологія, математика та історія. Тобто щороку Український центр робить позитивні кроки в розвитку власної системи оцінювання, як в плані кількісному, так і в плані якісному. Ну і крім того, треба зважити на такий важливий аспект цьогорічного тестування, як проходження зовнішнього незалежного оцінювання. Ми створили додаткові умови для більш комфортного проходження ЗНО нашим випускникам з неконтрольованих територій, з окупованої Автономної Республіки Крим. Тобто ці діти мали можливість зареєструватися ще під час основної сесії реєстрації для проходження зовнішнього незалежного оцінювання під час додаткової сесії. Врешті-решт, інший набір послуг, які надає Український центр, він залишився без змін. Фактично, ми забезпечуємо освітні права будь-якої дитини з особливими освітніми потребами. Якщо це дитина-візочник, вона працює на першому поверсі в спеціально обладнаному
приміщенні з використанням спеціальної парти в тому пункті тестування, де є туалетні кабіни відповідної якості і відповідного призначення. Ми забезпечуємо спеціальні умови для дітей з глибокими порушеннями слуху, працює сурдоперекладач в аудиторії. Ну і також слабозорі діти також мають можливість проходити ЗНО, оскільки вони отримують тестові зошити збільшеного формату. Крім того, наші національні меншини постійно в нашому полі зору. Для них ми здійснюємо переклад усіх тестів, крім мовних, мовами національних меншин. Це і російська мова, і угорська, румунська, молдавська, польська. На жаль, декілька років кримсько-татарської мови немає, але ми готові завжди здійснити такий переклад. В цілому, якщо говорити про результати, вони є певним, скажімо так, відзеркаленням того стану нашої системи освіти, яка існує. Так чи інакше, знання української мови, тобто наймасовіший предмет, коли ми можемо говорити про результати всіх наших випускників, не є настільки втішними або добрими, коли ми могли сказати, що наші діти володіють українською мовою. Для когось це може бути рідна мова, для когось це може бути друга мова. Але так сталося і так склалися історичні обставини, що українська мова, будучи обов'язковим предметом зовнішнього незалежного оцінювання, так чи інакше з року в рік змушує абітурієнтів, які бажають вчитися в Україні, які бачать своє кар'єрне зростання саме в нашій державі, опановувати цією мовою. На превеликий жаль, по регіонам ми можемо виділити, скажімо так, найкращі регіони і ті, які пасуть задніх. Як правило, найгіршими у нас є Закарпатська область, є Чернівецька область. В цьому році напрочуд чомусь такі низькі результати продемонструвала Миколаївська область. Але в цілому рівень такий, скажімо так, впевненого середнячка всієї України. А скажіть, будь ласка, пане Валерію, чи впливає на результат оцінювання, в якому закладі навчаються діти? Чи це загальноосвітній або профільний? Да. Ліцей, гімназія? Статистика підтверджує, що тип навчального закладу, не тільки тип, скажімо так, є відмінність за гендерною ознакою. Наші дівчатка вчаться краще, вони більш сумлінні, вони більш наполегливі. І оцінки достатнього і високого рівня, тобто, скажімо так, 8, 9, 10, 11 і 12, все-таки в переважній більшості отримують дівчатка, навіть з такої точної науки, як математика. Тобто в математиці все одно дівчата кращі. Є різниця і відмінність між не тільки типами навчальних закладів, а й за місцем розташування навчального закладу. На превеликий жаль, відмінність від сільської та міською школами, вона зберігається і вона відчутна в рази. Тобто міська школа надає більш якісну освіту, ніж сільська. І фактично те, що вже декілька років поспіль в умовах прийому до закладів вищої освіти використовується так званий коефіцієнт, в тому числі регіональний або місцевий, сільський, це в якійсь мірі підтримує наших дітей сільської місцевості, де, на превеликий жаль, держава ще не здатна гарантувати такого ж самого рівня освіти, як і в місті. За типами навчальних закладів так само на першому місці, ну, в порівнянні з, наприклад, загальноосвітньою школою, де вчаться всі без якогось спеціального відбору дітей, не набагато, але гірше, ніж у відібраних школах, ліцеях, гімназіумах, колегіумах. Там результати значно і значно кращі. Ну і це, скажімо так, в якійсь мірі природно, тому що, ну, зрозуміло, що випускник українського фізико-математичного ліцею буде знати математику і фізику значно краще, ніж випускник звичайної школи, тому що, по-перше, різна матеріально-технічна база, і лабораторна, і дослідницька, і кількість годин, яким приділяється, впродовж яких приділяється увага того чи іншому предмету. 6-8 годин в порівнянні з 2-3 годинами в звичайній школі. Тобто в цілому відмінності є, але вони не є катастрофічними. Ми їх спостерігаємо щороку. Щороку ми пишемо про це в своїх звітах, але далі вже справа наших політиків, управлінців, приймати відповідні управлінські рішення на рівні
і підготовки педагогічних кадрів, і на рівні додаткового фінансування для того, щоб вирівняти розрив в рівні якості освіти сільської школи, міської школи, звичайної школи, спеціалізованої школи з поглибленим вивченням. Зрештою, в суспільстві багато дискусій щодо того, що тести ЗНО надто складні. Мовляв, вони виходять за рамки шкільної програми. Ви знаєте, це все в якійсь мірі оціночні судження. Будь-яке судження має бути підтверджене або статистикою, або якимись фактами. Я думаю, якщо ви дошкільнятка запитаєте 2 помножити на 2, він буде стояти і кліпати очима. Але буде дивно, якщо ви запитаєте 11-класника 2 помножити на 2, і він буде кліпати очима, то тоді питання не в самому запитанні, яке ви поставили, а питання в тому, а що ж тоді той 11-класник робив впродовж усього періоду навчання. В цілому тести не виявилися складними, і той психометричний аналіз, який ми щороку здійснюємо, який ми публікуємо і оприлюднюємо на сайті Українського центру, засвідчує, що наші тести є оптимального рівня складності. Вони під силу абітурієнту, який впродовж усього періоду навчання, а не похапцем впродовж останніх місяців, по верхам пробігся по тому чи іншому предметові. Так чи інакше, яскравий приклад – це українська мова і література, тому що він обов'язковий для всіх. Так чи інакше, тут ми можемо говорити про якусь показники, які говорять про те, що навіть цей тест не є складним для тієї категорії, для всіх. Але якщо ми говоримо, наприклад, про такі тести, які обирають вже свідомо, фізика, наприклад, хімія, біологія, то там уже більше проблема і питання не до самого тесту як інструменту вимірювання. Ну ви ж не будете скаржитися на підлогові ваги, що вони показують саме таку вагу, а не іншу, яку б ви хотіли б мати. Так само і з тестом. Простіше всього нарікати на інструмент вимірювання, аніж, скажімо так, куперсатися в собі, шукати причини в першу чергу в тих прогалинах, які ви маєте за весь період навчання. Але в цілому жодного нарікання щодо, скажімо так, аж надскладних предметів, які ми пропонуємо на зовнішнє незалежне оцінювання, цього року ми не отримували. Да, в тесті представлені як легкі завдання, як і оптимальні, так і складні. Ми маємо ранжувати всіх наших учасників для того, щоб вибудувати рейтингову шкалу від 100 до 200 балів. Все ж таки мають бути найкращі, які можуть претендувати на місця бюджетного замовлення в топових університетах України. Але є і ті абітурієнти, які просто-напросто набирають 100, 101, 102 бали, і вони не претендують на більше, ніж просто навчатися в звичайному пересічному вузі, можливо, навіть на контракті. У кожного свої потреби, і ми намагаємося задовільнити дійсно всі потреби всіх. А ще відомо, що з 2021 року державна підсумкова атестація буде проводитися у вигляді ЗНО з 4 предметів. Якщо можна, то детальніше розкажіть, будь ласка. Український центр зараз стоїть на роздоріжжі. За великим рахунком, те, що ми прозвітували про ЗНО 2019 року, провели підсумкову прес-конференцію, в цьому робота центру не закінчується, ми вже починаємо працювати і на 2020 рік. Тим більше те, що стосується 2020 року, воно вже остаточно визначено, ми навіть оприлюднили на своєму сайті період реєстрації, період надання запрошень, перепусток, дати, коли відбудуться тестування. І в 2020 році для нинішніх 11-класників в порівнянні з 2019 роком нічого не зміниться. 3 предмети – обов'язково українська мова і література як ЗНО, і українська мова як ДПА. 2 предмети на вибір – це математика або історія України. І решта, вірніше, третій предмет на вибір з переліку – це іноземні мови, ще раз математика, фізика, історія, біологія, географія, хімія. Єдине, про що ми вже попередили і про це написали на своєму сайті, дуже зараз так іде розголос і в соціальних мережах, і в суспільстві щодо норм нового українського правопису, але ми попередили, що ті норми, які зазнали змін, проєкт, пів'яблука разом, пів'яблука окремо, аудиторія, аудиторія, ефір, етер і так далі, не будуть об'єктами перевірки в тестах з української мови. Тобто, якщо абітурієнт буде писати зараз за новим правописом, це не буде вважатися помилкою? Це не буде вважатися помилкою. 21-й рік для нас дійсно є викликом.
До цього виклику і в міністерстві, і в українському центрі йшли впродовж декількох років. Все почалося з 18-го року, коли з'явилося славнозвісне рішення колегії про те, що з 21-го року математика має стати обов'язковим предметом державної підсумкової атестації з використанням завдань двох рівнів складності – рівня стандарту і рівня поглибленого або профільного. Але рішення колегії воно дорадче, воно не є нормотворчим, вірніше, воно може бути підґрунтям до нормотворчого акту. І такий нормотворчий акт уже на сьогодні наразі готовий. Це наказ про особливості проведення ЗНО у 2021 році. І там чітко задекларовано, що чотири предмети є обов'язковими. Українська мова, математика обов'язкова, третій предмет на вибір або історія України, або іноземна мова, і четвертий предмет на вибір з переліку традиційного, той, який у нас вже декілька років залишається без змін. Ми про це заздалегідь вже говоримо, для того, щоб ті випускники базової школи, які приходять в старшу школу, чітко розуміли, що їх чекає на виході по завершенню здобуття повної загальної середньої освіти. А їх чекає дійсно чотири предмети ДПА, два з яких – буде обов'язково українська мова і математика, незалежно від того, де ти вчив математику. В українському гуманітарному ліцеї чи в українському фізико-математичному ліцеї. Єдина буде різниця, що завдання різної складності будуть запропоновані двом контингентам наших випускників. Пане Валерій, ще таке питання. До прикладу, учень, да, абітурієнт, два роки поспіль складав ЗНО, або там минулого року і цього. І результати різняться. До прикладу, цього року гірше, аніж минулого. Чи може в такому випадку учень обирати? Наразі сьогодні які може. Подавати? Сертифікати зовнішнього незалежного оцінювання залишаються чинними впродовж трьох років. Тобто 19, 18 і 17. Якщо так сталося, так зійшлися зірки, що абітурієнт в минулому році за якихось причин обставин не зміг поступити до закладу вищої освіти, або просто втратив інтерес і почав займатися іншою справою, працювати врешті-решт, подорожувати, одружився, всяке може бути в житті. Через рік у нього, скажімо так, виникає потреба повторного здачі ЗНО, він може не складати, наприклад, українську мову і літературу, якщо в нього є результат аж за 17-й рік, наприклад, 19-му, або навпаки, пройшовши ЗНО в 19-му році і отримавши або кращий, або гірший результат, обирати той варіант оцінки, який його найбільш влаштовує. І так само з інших предметів. Тобто чинність сертифіката впродовж трьох років дає можливість комбінації і варіації між гіршою і кращою оцінкою заради вступу на той чи інший напрям підготовки в обраний університет. Дякую. Скажіть ще, з початком нового освітнього сезону стартує і новий політичний з майже повним перезавантаженням влади. На вашу думку, як це вплине на освітній процес? Я переконаний, що та реформа, яка запущена Лілією Михайлівною, нова українська школа, вона не зникне з приходом нової команди. Все ж таки імпульс змін надано такий потужний, що виступити зараз проти цього – це однозначно піти супротив тієї частини суспільства, в першу чергу батьків, діти яких вже є свідками тих позитивних змін і зрушень, які відбуваються безпосередньо з його дитиною. Це новий освітній простір. Держава виділила просто шалені гроші на це. Облаштування приміщень, забезпечення обладнанням, проведення навчання при підготовці вчителів початкової школи. Це просто колосальні зусилля, які були витрачені саме завдяки отакій політичній волі чинного міністра і чинної команди міністерства. Я думаю, що нова українська школа буде реалізовуватися і далі. Першачки, які в минулому році тотально всі пішли в перший клас НУШ, це не перші ластівки, тому що в Україні вже на наступний рік буде продовжуватися пілотування третього року 100 пілотних шкіл нової української школи. Це теж доволі таки потужна медійна, якщо можна так сказати, сила, тому що за кожним таким учнем стоїть як мінімум 4 особи – тато, мама, бабуся, дідусь. І якщо
раптом щось буде коїтися або прийматися рішення, які будуть погіршувати умови, в яких діти їхні навчаються, то це, звичайно, буде викликати негатив, в першу чергу, в суспільстві. Тому реформа буде продовжена, гроші вкладаються. І не тільки в матеріально-технічну базу, а в першу чергу в людський капітал. До речі, український центр в цьому році долучився до реалізації однієї з такої потужної норми закону про України про освіту – це проведення сертифікації педагогічних працівників. Ми так чи інакше, держава спроможна в цьому році, і про це було заявлено, що тисячу педагогів, які зголосяться добровільно пройти сертифікацію, а це процес, який розтягується і в часі, і в просторі, тому що він складається з декілька етапів. Український центр опікується за проведення незалежного тестування, воно відбудеться 31 жовтня. Решту частину роботи бере на себе Державна служба якості освіти, вивчення практичного досвіду вчителя безпосередньо на його робочому місці, вивчення електронного портфоліо, напрацювань вчителя, методичних розробок і так далі, і так далі. Тобто реформа рухається не тільки те, що бачать щодня і спостерігають, відчувають на собі безпосередньо виборці нової політичної сили, яка прийшла до влади, а вона є непомітною в інших напрямах, але так чи інакше вона зачіпає доволі таки суттєвий, відчутний масив людей, це в першу чергу вчителі. Якщо нам вдасться в цьому році успішно провести сертифікацію 874 вчителів-початківців, які зголосилися добровільно пройти таку сертифікацію, якщо держава забезпечить 20% надбавку, то, я думаю, наступного року таких бажаючих буде значно більше. А це, в свою чергу, буде змінювати і підходи до підвищення кваліфікації вчителів, диверсифікувати їхні можливості щодо здобуття нових навичок в здійсненні освітнього педагогічного процесу не тільки через систему інститутів післядипломної педагогічної освіти, а через інші і в тому числі мережеві онлайн-курси, то це тільки буде йти на користь нашій системі освіти. Так чи інакше, серед тих людей, які заходять в парламент і які заходять в Комітет Верховної Ради з питань освіти і науки, є люди, які знаються на освіті, які пройшли, якщо можна так сказати, доволі таки сувору школу міністерської роботи. Це Інна Совсун і Ганна Новосад, то я думаю, що вони не дадуть просто так зупинити цей процес. Зупиняти його – це вже зараз фактично стати і спробувати зупинити потяг просто-напросто фізичними зусиллями, що мені видається неможливим. Пане Валерію, я вам дякую за розмову. Бажаю всім освітянам, учням та батькам вдалого старту. Дякую. А це була програма «Позиція». До нових зустрічей!